Всім привіт на каналі Тимур 11 ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Пес на ім'я Мані». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали першу частину глави, яка називається «Колишній господар Мані». Сьогодні нас чекає друга частина цієї глави. Ну що, поїхали? Господар підвівся зі свого крісла і підійшов до мене. Щойно тепер я помітила, як важко йому ходити, не інакше наслідок нещасного випадку на дорозі. Він узяв мене за руки і вдячно глянув у вічі. Я так і радий, що ти знайшла нашого улюбленця. Я знаю, що йому дуже живеться у тебе. Мені серце, наче камінь, спав. Я зашарілась. Я дуже-дуже люблю Мані, пробулькотіла я ніяково. Тому так тішусь. Мені ще доведеться пройти не один курс лікування. Незабаром я знову лягаю на кілька тижнів до реабілітаційної клініки. Для мене величезне полегшення, що ти надалі зможеш потребуватись про, я хочу сказати, про Мані. Звісно, усі витрати я компенсую. Мені аж серце зайшлося від брехливої радості, та потім стало шкодати цього чудового чоловіка. Ви, мабуть, дуже тужили за Мані, спитала я. Ще як, зітхнув пан Гольдштерн. Хочу тебе попросити про одну послугу. Чи не можна би раз на тиждень провідувати мене у клініці разом з Мані? Мій шофер забиратиме вас, а потім відвозитиме додому. Охоче, швидко погодилась я, бо щиро хотіла допомогти чоловіку, який усе більше мені подобався. Пан Гольдштерн обернувся до мого тата. Ви нічого не матимете проти, щоб собаки зосталися у вас. А Кіра з Мані раз на тиждень провідала мене. Усі кошти я візьму на себе. Я маю на увазі ваші клопоти, минулі та майбутні. Тато в'яло запротестував, мовляв, фінансові компенсації цілком зайві. Але пан Гольдштерн категорично наполіг на своєму. Я з подивом помітила, яка він владна людина, і вже раділа можливості навідувати його в клініці. Пан Гольдштерн дуже відрізнявся від усіх тих людей, яких я знала. Раптом він видався надзвичайно втомленим. Мабуть, розмова знесилила його, а ми не зауважили того. Моя тітонька запропонувала забиратись додому. Пан Гольдштерн не заперечував. Манді на мить обережно поклав йому на голову коліна. Пес йому голову на коліна. Пес відчував нездужання свого колишнього господаря. Пан Гольдштерн стеленькнув дзвоником і на порозі миттєво з'явилась покоївка. Ми попрощались, а служниця привела нас до дверей. Ми відвезли тітоньку до її помешкання, а самі подались додому. Доки тато розповідав мамі про події того дня, ми з Мані помчали до лісу. Я мала стільки запитань. Нарешті ми дістались нашої схованки. Я відгорнула гілки, ми, що затуляли всіх до гроту, і ми заповзли до печерки у хащах. Опинившись усередині, я почула голос Мані. Я радий, що ви з паном Гольдштерном знайшли порозуміння. Він чудова людина, я багато від нього навчився. Я була вважна, той Мані колись доводилось вчитись, але, звісно, мудрецями не народжується. Скажи, чому ти ніколи не розповідав мені про пана Гольдштерна? Не стримала я цікавості. Ми ж постановили розмовляти тільки про гроші, відповів пес. Твоя правда, лікувати не дужився господарем, недовірливо запитала я. Після аварії я був певний, що мій господар загинув, пояснив Мані. Усюди кров, а він лежав без ознак життя. Мені теж впаморочилось в голові. Я відповз під куч і знепритомнів. Спав, мабуть, дуже довго, бо коли прийшов до тями, на дорозі вже не було ні авто, ні мого господаря. Я й не сподівався, що коли-небудь побачите його знову.
Тепер мені дещо пояснилося. Повернімось до проблеми грошей. Більше жодних сайвих блочок в далі мані. Як захочеш довідати щось іще, запитаєш мого пана, коли побачимось наступного разу. Ну от і все. Ми прочитали другу частину голови, яка називається «Колишній господар Мані». В наступній серії нас чекає третя частина цієї голови. До речі, з Новим роком. А зараз став лайк і підписуйся на канал «Тимовиданість ТВ». До побачення!